Ефір «Суспільне» студія триває, і сьогодні в Україні відзначають День національної поліції. Це свято було встановлено згідно з указом президента України від 4 квітня 2018 року. Раніше його відзначали 4 серпня, у день підписання президентом України закону України про національну поліцію. Марія Семенюк – патрульна поліцейська з Ужгорода, яка вже другий рік служить на фронті. На початку 2023 року вона стала бойовою медикиною зведеного загону департаменту патрульної поліції «Хижак». Її позивний «Лисиця», а завдання – надавати першу медичну допомогу поліцейським, які виконують свої обов'язки на фронті. Детальніше з нею маємо можливість поспілкуватися особисто. Марія Семенюк з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю. І в першу чергу хочеться привітати із сьогоднішнім днем, оскільки це сьогодні ваше професійне свято. Дякуємо за те, що ви робите для всіх нас на фронті наразі. Дуже дякую, приємно. Доброго дня. Якраз хочеться більше поговорити про ваші функції там. Чи можете трошки детальніше розповісти, як взагалі виглядає ваш день і як попередня ваша професія патрульної допомогла вам, можливо, якимось чином адаптуватися до своїх обов'язків на фронті? Ну, якщо на бойовому чергуванні день, то збираємось, їдемо, якщо є поранений, надаємо йому допомогу та евакуюємо його до стабпункту, і надалі йому допомагають вже і лікарі в тому числі. Ну, власне, ми знаємо, що поліцейські на різних напрямках виконують і долучаються до процесу ще й евакуації. В вашому випадку це так само, чи цим займаються інші ваші колеги? Так, є колеги, які працюють і в цьому напрямку, але особисто я бойова медикиня і займаюся в основному пораненими. Питання з приводу того, от, перепрошую, робота поліцейських, патрульних поліцейських досить стресова і напружена, якщо порівнювати з тим, які завдання доводиться зараз виконувати. Наскільки є разючою ця різниця? Ну, різниця насправді є. Але в патрульній поліції, обслуговуючи різного роду виклики, ти вчишся, коли все навкруги відбувається, якийсь кипіш або щось відбувається, вчишся приймати рішення, думати і робити свою роботу, не дивлячись ні на що. А як ви взагалі прийняли це рішення поїхати на фронт і взагалі чи розділяєте ви в своєму житті якийсь момент, який був поворотним, скажімо так, який розділив ваше життя на до і після? Ну, коли почалося повномасштабне вторгнення, у мене не було думок, що я не буду йти або чи я не буду. Однозначно була у мене внутрішня позиція, що я буду десь тут, але було трохи питання часу в плані, яким чином. Але в нас раніше бойовий підрозділ в нашому департаменті створили, і я потрапила сюди, наразі працюю з чудовою командою, стараємось виконувати свою роботу. Але ви вже от практично другий рік, вже більше як півтора року там знаходитесь і продовжуєте там залишатися. Чому? Що для вас є головною мотивацією далі бути на фронті? А я інакше не можу. У нас головна мета зараз у всіх. І нам треба всім до неї йти разом. Пліч-опліч. Так, це важливо. І, до речі, ще хотів запитати, чи не сумуєте за побутом патрульних поліцейських в іншій частині країни? Є моменти ностальгії. Ми з колегами періодично спілкуємось. У них теж багато насиченої роботи зараз. У мене трохи зараз інша специфіка. Але, ну, поки така реальність. Ми також бачили, що і на моменти ви грали на фортепіано. Чи можете розказати про цей момент? І ще якісь такі бувають взагалі на фронті в буднях військових? Такі моменти, коли вдається отак трошечки пригадати цивільне життя? Цей момент знятий на відео доволі давно, ще якщо моя пам'ять не зраджує, це минула весна. На півдні ми тоді несли службу, на півдні України. І в одному з приміщень напіврозбомблених було фортепіано. Я не втрималась, щоб не зіграти кілька мелодій. Ну, але проблема в тому, що через деякий час ми дізналися, що це приміщення повністю знищено вщент, прийшли на те місце, і там уже нічого немає.
знову ж таки, тут позитив, а і зразу негатив. Ну, така реальність. Мусимо справлятися. Ну і в роботі бойової медикині є багато особливостей роботи. Власне, після того, як перейшли у зону бойових дій, скільки потрібно було знань, донавчатися, проходити, можливо, додаткових тренінгів? Як відбувався процес навчання? Ну, частково ми навчалися ще перебуваючи у патрульній поліції. Також додаткові навчання відбувалися і в нас на управлінні вдома в Ужгороді. Потім ми проходили додаткове навчання перед безпосередньою роботою на фронті і періодично кожен займається самовдосконаленням і навчається постійно. Це все постійний процес, невід'ємний. А от особисто для вас, що, можливо, є найважчим, виконуючи функції на передовій зараз? Найважчим, певно, є якісь побутові моменти загибель людей. І питання, яке озвучу зараз від дівчат, які також, можливо, задумуються над тим, щоб виконувати якісь свої обов'язки, можливо, також бойових медикей на передовій. Є можливість порадити курси, навчання, підготовку? З чого почати і як це має відбуватися, доки людина в тилу? Почати потрібно із рішення, а зараз у нас є дуже багато можливостей. Тактична медицина в Україні на дуже хорошому рівні. Тому навчатись, в кого є, де є головне бажання, і прийняти це рішення для цього. Тим більше я би порадила із тактичною медициною взагалі не зволікати, а навчатись, тому що вона в наших реаліях, в реаліях війни, вона згодиться не тільки на фронті, а як показує практика в цій цивільній, де зараз теж напружена доволі ситуація. Ну, я б ще хотів про один аспект спитати. От робота патрульної поліції – це постійне спілкування з людьми в різних ситуаціях, здебільшого екстремальних. Спілкування з людьми, які постійно в таких умовах проживають, при фронтових територіях. Чим відрізняється загалом? Як люди йдуть на контакт? Якої допомоги найбільше потребують? Ну, ми безпосередньо займаємось пораненими, і в основному нашими колегами і військовими. А люди зустрічаються різні, але в основному це підтримка. Ще на останок буквально невеличкий приємний спогад. Можете нам розповісти, який з вами трапився, можливо, пов'язаний з якоюсь людиною чи подією? На півдні дівчинка до нас підбігла і розказала віршик про Україну і дала цукерочку. Це те, що, можливо, мотивує такі маленькі епізоди в житті. Марія, дуже дякуємо за те, що доєдналися. Ще раз вітаємо вас зі святом і дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Марія Семенюк, поліцейська і бойова медикиня загону патрульної поліції «Хижак», була з нами на прямому зв'язку.